Так мы же не можем получить лицензию, ребята, это ж наши будут сюда. Сейчас будем, давай подумаем. Я тебе написал, ты не понимаешь. Вот не понимаешь. Шановні депутати, вельмишановні мешканці селища Відьопіль, до Відьопільської селищної ради обрано 26 депутатів. Сьогодні на засіданні пленарному присутні 20 депутатів і селищний голова. Всього 21 людина. Кворум необхідний для нашої роботи є. Пленарне засідання Відьопільської селищної ради оголошується відкритим. Засікаєте. Я встиг. Время закінчилося. Все, все, все.
турбуйтесь, я продовжу, мені ще не дали закінчити. Ті, хто ну, не знає, да, за ту пропозицію, яку я казав, це парк від Таматки з продовженням... Це коли ми говоримо генеральний план, всі да, будуть чути. Да, по суті. Дайте мені мої 3 хвилини, будь ласка. Даю, дякую. І продовжити далі біговою доріжкою до кінця... До лікарні. Плюс запровадити новітній вокзал за технологією гіперлуп. У нас є зараз унікальна можливість, те, що розробляє МАЗ, зробити на горі, для того, щоб у нас є унікальна можливість приймати сюди ці потяги, тому що в затоці неможливо це буде розмістити. У нас куча курортних зон рекреації, куди можна це запропонувати і сюди залучити гроші. А тепер стосовно об'єднання. Дорогі депутати, нам потрібно самим зараз стати на ноги, об'єктивно. Якщо тільки ми станемо об'єднаною територіальною громадою, нам гарно розповідали, що прийдуть гроші, але ніхто не розповів, які в нас будуть видатки. А це буде по всім населеним пунктам. І ці всі видатки, це все ці роки всі, знищував вас, ніхто нічого не робив, не було грошей і так далі. А ви це буде противоріч. Дайте я договорю. Не перебивайте мене, будь ласка, дякую. І це треба буде відкудись це все брати. Тому моя пропозиція, давайте розбудовувати селище. Коли в нас все вийде, будемо підтягувати інших до себе. Дякую. Дякую. Шановні депутати, я вас дуже прошу, у нас присутні зараз ще є одне питання, по якому ви будете дуже довго спілкуватися. Да, да. Ви всі позицію цю висловлювали не один раз. Ви вже 3 роки це питання знаєте на пам'ять. Ви сьогодні бачили позицію Овідіопольця. На цьому крапка, шановні. Вибачте, щось дуже терміново. Кажіть. До 3 хвилин регламент. Депутат Лесенко, я все-таки думаю, що Видра депутату трошки не прав. Треба думати не тільки за своє селище і за наших мешканців Овідіополя, а ще треба думати за сусідні села, як Калаглія і Миколаївка. Так, да, вони не спроможні, але вони тільки вижили благодаря на Овідіополя, значимі на сьогоднішній день 48 мільйонів. Ми тільки з ними, вони, вірніше, з нами тільки зможуть вижити. Як ми можемо стояти в осторожні, якщо будемо бачити, що їхні села не розвиваються? Як так може бути? Ми повинні в місті бути і в місті йти в ногу, один одному. Як то раніше пословиця була? Ми її знаємо. Дякую, правильно сказав, молодець. Шановні, якщо питань більше нема, я пропоную за даний проєкт рішення проголосувати в цілому. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Будь ласка, відмічайте і здавайте свої крішки. Потім голоса підрахуйте. Зробимо дороги, тротуари, воду, і потім купимо. І потім трубу запустимо. І трубу. Шановні, 20 за, 1 проти. Питання прийнято. Я всіх вітаю. Переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін до рішення селищної ради від 11 січня 2019 року за номером 983
про надання державному навчальному закладу Одеський центр професійно-технічної освіти дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки для обслуговування будівель та споруд. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати за основу. Хто за? Проти? Утримались? Будь ласка, у нас сьогодні є представники нашого аграрного училища. Я надаю слово заступнику директора Волосковець Ольги Броніславні. Доброго дня. Сьогодні я представляю училище наше, точніше, Одеський центр професійно-технічної освіти. На сьогоднішній день в навчальному закладі навчаються 192 учні по спеціальності: кухар, перукар, тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій категорії С, а також слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Склалося так обставини, що у нас на навчанні діти, якраз батьки яких мають або низький рівень достатку, або середній рівень достатку. А так як майбутнє нашого Відіополя я бачу тільки в тому, що його треба робити руками і працювати руками, тому я звертаюся сьогодні до вас дати можливість дітям працювати так і навчатися так, щоб їхні практичні заняття проходили на рівні, мається на увазі, вимог до стандарту освіти, а також вимог до стандарту професійно-технічної освіти. Я знаю, що які враження, які думки ходять про так звану бурсу в лапках. Но якщо ми всі з вами освічені люди, ми знаємо, що бурса – це церковно-приходська школа, яка не навчає професії. І тому я звертаюся іменно до депутатського корпусу по якому питанні. 97 учнів нашого училища є жителями Овідіополя. 57 людей – це є Овідіопольського району. 20 – це тих, які позбавлені піклування. В чому заключається вся система нашої роботи і нашого навчання? В тому, що ми працюємо з дітьми, які по своєму, хай буде там, я не хочу ображати шкіл, не хочу ображати директорів шкіл, але зрозумійте одне, що дійсно до нас на навчання приходять діти, яких ми забираємо зі шкіл і які на протязі навчання 9 років в школі бували і такі, що не вміли писати, читати або не вміли нічого робити. Но тим не менше вони працюють руками. Вони працюють руками, вони стараються вчитися. У нас зовсім другі вимоги до навчання. На протязі минулого навчального року уже губернатор нашої області повернувся лицем до закладу профтехосвіти, тобто пройшло об'єднання. Овідіопольське аграрне училище залишилося уже позаді. І що нам це дало? Дало це нам нові машини, нове устаткування. Дало це нам відкритий новий професійно-технічний центр агротехнологій. Ми підписали елементи дуальної освіти, тобто договір на елементи дуальної освіти із нашою агрофірмою «Південь», а точніше із «Чорноморцем», тому що вони входять у агрофірму цю. Ми готові співпрацювати, ми готові розвиватися, готові наші сьогодні викладачі і майстри виробничого навчання спеціально присутні тут. Но якщо нам дадуть таку можливість, в перспективі, що ми вже зроблено у нас за рік? За рік у нас відремонтований один поверх гуртожитку, тобто виділені кошти були на цей ремонт. У нас обладнано лабораторію з агротехнологій, і ми почали ремонт спортивної зали. В цьому році в плані виділяється 8,5 мільйонів, знову ж таки, на закупку і нової техніки, а також на ремонт навчального корпусу і на ремонт, мається на увазі, на закінчення ремонту гуртожитку.
яку хочемо ми далі бачимо перспективу нашого навчального закладу. Ви всі прекрасно бачите, що стоїть розвалений один корпус, але який міцний по своїм будові, стоїть біля річки. Ми хочемо, і я думаю, що губернатор доложиться до цього, тому що наскільки на відкритті нашого центру був присутній заступник губернатора Колебошин, от, і вони хочуть, і в нас в плані теж, і наш весь колектив це підтримує. Ми хочемо одного, хочемо розвиватися, хочемо, щоб наші діти зуміли працювати. Я не кривлячи душою можу сказати, Юлія Олександрівна у нас голова нашої комісії. Не один раз була присутня, точніше кожного разу була присутня, коли у нас кухарі захищаються. І вона бачила, і вона сама говорить, так, ви робите велику справу. А так як це наші діти, наше майбутнє, ви розумієте, що оце рішення, яке прийняла селищна рада, я не знаю, чому вона його таким прийняла, ну, по-перше, що це наша територія. Я сьогодні принесла відведені землі, де в планах нарисовано дійсно, що це наша територія. Для чого вона потрібна? По-перше, це майданчик для практичного навчання і водіїв, і трактористів. Мені дуже шкода, що дехто не бачить цього, як діти вчаться, як їдуть. По-друге, ми не маємо права виїзду, якщо там щось станеться. У нас не буде куди виїжджати, ми не проїдемо через театральну, навіть своєю новою технікою, яка на сьогоднішній день вже є. Чи тим же комбайном, чи тою ж, тим же культиватором, вони не поміщаються навіть на тому проїзді. А тим не менше дітей треба навчати. В першу чергу за нами стоять діти і їхні батьки, які довірили їх нам. І я думаю, що якщо складеться така обстановка, то повірте, саме більше, кому потрібен навчальний заклад, мені здається, що це нам, жителям Овідіополя. Більше нікому. І в тому, що, наприклад, Одеський центр приєднався чи до нас, чи ми до них, яким чином сказано, повірте, ми потрібні тільки самі собі. І якщо по статистиці, скажу вам ще такі цифри, із зарплати наших працівників, переважно десь близько 30 тисяч податків кожного місяця перераховується в фонд адміністрації, не адміністрації райради. Це не малі гроші, які підуть іменно в податки на баланс селищної ради. Я прошу ще раз і звертаюся до вас з просьбою подумайте про це, тому що діти – наше майбутнє. Пані Борисовна, скажіть мені, будь ласка, щоб всі зрозуміли. Те рішення, яке прийняли депутати про те, щоб не надавати цю площадку вам, у депутатів бачення про те, що там можна зробити об'їзну дорогу, яка сьогодні вкрай необхідна селищу. Що чим це заважає вам? Ви не можете отримати якийсь документ, що саме, в чому проблема? Діло в тому, що там на протязі дня було прийнято два рішення. Я не можу зрозуміти, про яке ви говорили. Зараз ми ставимо на порядок денний рішення, де ми скасовуємо, ну, скажімо так, вносимо зміни до того, що ми прийняли, щоб забрати вас тут навчання. Тобто ми в проєкті рішення повернути вам її. Якщо її у вас не буде, чим це грозить училищу? Чим грозить училищу? По-перше, що ми не будемо мати майданчика для наших практичних дій. Діти, перш ніж виїхати на трасу чи виїхати на поле, вони повинні добре навчитися і мати навики по водінню. По-другому, вони не мають. У нас, ви самі прекрасно знаєте, це одна єдина територія, на якій ми можемо провести практичні дії. Другої немає. Це по-перше. По-друге, виїзду теж не буде у нас. Я поки що знаю про 8,5 мільйонів. Поки що я знаю ті гроші. Якщо виділи... Так, да, звичайно, я про це сказала. Де ще 8, Юра?
ви не смієте чогось, це не смієте. Яким призначено? Куди вони поїхали? Я не можу сказати, що ви не обов'язали. Виділено 16 мільйонів, ніхто нічого нікого не розказує. Поки що ще не виділили ні копійки, але йдуть мови в перспективі нам на ремонт. Я сказала, буде ремонт проведений навчального корпусу, закінчиться ремонт спортивної зали, закінчиться ремонт даху, хоча на даху вже є все, але ремонт всередині капітальної спортивної зали потрібно зробити. Ну і, звичайно, треба нам ще закупити техніку, тому що цієї, яка у нас є, 314 гектарів, ми обробити не можемо. Ми купили новий трактор з навісним всім обладнанням, але він малий. А можна, а скільки навчається у вас водіїв і трактористів? Сьогодні? А я держу. Значить, у нас 192 учні всього. Навчається на першому курсі 30 чоловік трактористів. Трактористи – це в нас є інтегрована професія. Трактористи, водії і слюсарі з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. На другому курсі у нас навчається в 203 групі 25 чоловік, в 208 групі 19 чоловік. І третій курс у нас 39 чоловік випускається цього року. Це не трактористи? Так. Будь ласка, Сергій. Олена Бориславовна, я хочу вам від себе щиро сказати, думаю, від більшості депутатського корпусу, про те, що ніхто не хоче зробити так, щоб в нас не навчалися діти. Розумієте? І казати про те, що ми там проти там, дітей і так далі, це не потрібно. Другий момент. Ви тільки що ви сказали, що їм потрібно навчатися на тракторах, комбайнах. Ви хоч розумієте, в центрі селища заїжджає комбайн. І він там сужує. От вся уся сіль, щоб в центр селища не заїжджав комбайн. Дайте я договорю. Для цього техніка має знаходитись на полях і працювати на полях. Ви погано знаєте специфіку роботи профтехучилища. Дуже погано знаєте, тому що перш ніж виїхати на поле, перш ніж забрати плугу землю, потрібно навчитися десь, і вони відпрацьовують це іменно на майданчику. І водітьми, і трактористи. Це стосовно трактора, так? Я вам розповідаю. Є така штука, БМП, машина, бойова піхота. Ніхто на неї не навчається. Є спеціальне обладнання, на якому навчається, потім виїжджають на полігони. І там вже проходять, вже навчають. У нас не військові умови, у нас умови для дітей, які закінчили 9 класів. І тим дітям по 15-16 років. Якщо ми їх зараз виженемо, буде щось друге. Ми пропонували на проминулій сесії дати вам в оренду за 1 гривню на рік. Це земельна земля. Нам не треба в оренду. Це наша земля. Для чого нам оренда? Це земля, селища. Знаєте, це говориться? Де пусти переночувати, дайте. І ще знаєте що? Відкрийте закон про освіту, де написано, що всі відведені колись ізначально землі, які відносились до навчальних закладів, повинні передатися їм, іначе це кримінальна відповідальність. Я прошу це врахувати. Якщо по обоюдному согласію ми готові щось там віддати в оренду, то це не значить, що треба звісувати ноги. Я вибачаюся, звичайно, за таке порівняння, але воно так і є. А чим, вибачте, якими документами ви підтверджуєте, що саме ця земельна ділянка надавалась вам в користування? Коли нам на комісію приносили документи, жодних підтверджуючих документів щодо земельної ділянки у вас не було. У вас були правоустановлюючі документи лише на будівлі. На землю у вас не було нічого. Креслення – це одне. Це план. Де правоустановлюючий документ щодо постійного користування земельної ділянки є у вас? Нема. Тому не треба маніпулювати. Ніхто не хоче забирати. Шановні депутати, шановні депутати, я для себе зараз і для працівників хочу узнати, хто з вас вчився в нашому училищі. Підніміть, будь ласка, руку. Один. Тепер я розумію ситуацію. Ні, ситуацію не владіє ситуацією. А хто був останнім часом в училищі?
Раз, два, три. Ну, є. Училище пережило дуже тяжкі времена, коли не фінансувалося зовсім. Я працювала, я не працювала в училищі. Я працювала з колишніми працівниками, які вимушені були із-за того, що не платили зарплату, звільнятися і устраюватися в інші, ну, інші підприємства. Да? Но училище пережило це тяжке время і сохранило свій преподавательський корпус. І дійсно, ми декілька років підряд вже запрошуємо училище на всі наші заходи. Ми були самі дуже впечатлені тими поробками, які діти, тими стравами, які приготували. І всі їхні, я відвідувала декілька заходів їхніх, де там конкурси різні. Це дуже велика робота педагогічного корпусу, який дійсно займається з важкими дітьми. А це глобальний вопрос. Да, Володимир Володимирович. Красиво говорить, що це глобальний вопрос. Для селища Відьополь. Це все, Юрій Дмитрійович, ми піднімаємо руки, ведемо себе. Не кричіть, будь ласка, дивіться. Ми всі навчалися в УПК, ми знаємо, що це таке. Згодний я з Ольгою Броніславовною, так, должен бути майданчик, це правильно. Ми, може, це в армії по-другому, але для дітей должно бути правильно. Я підтримував те і говорю, що так. Да. Я тільки забувся, земельна комісія, ви виїжджали, яка там площа? 30-40. Дивіться, що це вже моє бачення як директора комунального підприємства. Значить, в зв'язку з тим, що там під крайніми плитами у нас виходить дві ветки 300 напорного колектора. Бориславна, ви про це дуже добре знаєте. І ви знаєте, скільки я там сидю, і скільки, що нижня КНЕСКА приймає всі стоки селища туди, 14 кілометрів, я це все пхаю в Санжей. Значить, рано чи пізно ми все одно 10 метрів знімемо оттуда. Оці крайні плити всі підуть аж туди до дороги, ми це піднімемо. І будемо робити паралельну третю ветку, нову. І голова про це знає, і депутати знають, бо я вже за очисні споруди кричу вже не один рік. Нам оцього не діться. Друге питання, може ми туди вас звинули б, де ото розбита в нас качегарка, чи що там за... Там вулиця Мігуріна, ви забули. О, ну там планується вулиця. Ну вибачте, там по-любому треба крайні плити знімати. Тоді мова має йти про сервітут. О! Ну і тоді, звичайно, я не хочу нікого лякати, але екологи тоді теж будуть працювати. Тому що там природоохоронна зона, яка 20 метрів від Скуртянки. Ну, по поводу того, що чи це не зацюк. Я взагалі не можу поїти. Це ультиматум. Зараз. Борислав, зараз стоїть питання. Якщо ми ці 300-х дамо, ми буде ще покинати. Там треба зірвати. Хто з вас живе і має центральний колектор? Шановні депутати, у нас, у вас на руках, зараз проєкт рішення. У всіх на руках. Я не дивіться проти. На нього. Я не проти. Я ще раз говорю. Є проблема. Є майно комунальне селищної ради під землею. Про цю землю може йти мова про сервітут, про використання і училищем, і Овідьопольської селищної ради. Тому ми можемо це просто вписати в рішення і не робити з цього якусь трагедію. Щоб потім не було, що це ми і в оренді ми можемо надати чи хай вони користуються без проблем. Без проблем. Будь ласка, розкажіть. Скажіть процедуру, як це зробити. Ви плануєте постійну оренду. Процедуру. Говорить депутат Проскуровський, будь ласка. Ви плануєте розвиватися, так? Тобто ви плануєте збільшувати кількість тих людей, які будуть вас навчатися, я правильно розумію? І ви хочете вийти на більш широкий рівень, ніж в межах селища і нашого району, так? Ну, дайте я закінчу. Ми всі, тому що ми так само, як і ви. Ваш навчальний заклад. Звичайно, звичайно. Де ви плануєте розміщувати ваших дітей, які будуть приїжджати і навчатися? У нас гуртожиток є наступний місць. І вже третій поверх цього гуртожитку відремонтований під євроремонт. І перекритий новою
новим, так. У вас є куди втрачати ці кошти, і нехай вони дійсно дуже добре, що вони виділяються з обласного бюджету, і у вас є куди їх втрачати для відновлення тих будівель, які у вас є на сьогоднішній день. Ми були там сьогодні вже і дивились на станцію будівель. У вас тільки на ремонт уйде на більшість цих коштів. Це не наші проблеми. Це по-перше. По-друге, саме це треба вас в першу чергу для навчання, бо у вас в першу чергу будуть навчатись в кабінетах. Це по-перше. По-друге, в якому стані ваша їдальня, ваш клуб? У нас немає їдальні і клубу. Для чого нам зараз рішати питання, які не стосуються даного рішення? Ця будівля вам належить? Для чого? Ця будівля належить? Так, нам належить ця будівля. Чому? В якому? Чому там проходять пожежі? Чому там виносять? Пожежі вже не будуть проходити, тому що минулого тижня вивезено все до останньої дошки. Хіба хтось захоче і зірве? А чому? Були винесені там меблі, дошки, і буквально на наступний день там сталася пожежа. Ні, там не меблі, дошки. Зайнялася сцена, і сцену підпалили. Хто підпалює? Це не тільки жителі навчального. Не до цього чогось виносили все речі. Чому? Шановні депутати, говоримо по суті. Будь ласка, Юлія Олександрівна. Я хочу сказати, як завжди, здесь существует человеческий фактор. Я сталкиваюсь немножко с детьми, но иногда приходят ко мне на практику дети, и бываю на экзаменах в училище. Вы знаете, меня всегда поражает отношение коллектива училища к детям, и вообще вот насколько они стараются, они свое личное время тратят, они стараются их воспитывать, окружать любовью и заботой. Вы слышали, что так учатся дети-сироты. И, шановні, слухайте колеги. Дати то, що дають сьогодні вот эти люди, эти женщины и все, кто там работает, они своими силами делают ремонт. Я бываю на экзаменах у поваров, да? Я удивляюсь. Вы понимаете, что они искренне приносят инвентарь и посуду для того, чтобы провести какие-то мероприятия. Скажите, пожалуйста, кто из нас для детей этих может сделать больше, чем просто проголосовать все, чтобы они дальше существовали? Я знаю, что, не буду точно, 3 года или 2 назад у них стоял вопрос вообще о закрытии училища. Другой вопрос. Скажите, пожалуйста, у нашего населения есть ли сегодня возможность у всех отправить ребенка учиться в Одессу и дать на дорогу, вы понимаете, каждый день 100 гривен, да? Сегодня для многих семей, даже среднего достатка, я не говорю о сиротах и полусиротах детях, как да? Говорите, это лучше, я по существу, для меня дети это главное, для вас меня я тоже, не знаю. Для меня тоже. Вот я говорю, что не ссорьтесь. Нет, дайте депутату высказать, чего? Меня перебивают. Если этим детям мы сегодня даем эту возможность, вы даете. Учатся дети, это точно знаю, из Соловьева, из Николаевки, из тех сел, которые я знаю, из Овидиополя. Если еще забрать это сегодня у населения, я тогда не знаю, зачем никто нам быть никто не собирает. Так как все сидят нормально. Зачем вы перекручиваете? Не надо перекручивать. Умовы надо дать такие, чтобы не ображали. Объясните, зачем вам это? А что завтра коммунальщикам делать, как я туда не смогу зайти? А у меня есть питання. А кто у вас завтра будет працювати на тракторах? Шановні комунальні, сьогодні є своя цель. Скажіть, яка цель у вас? Віталій Олександрович, будь ласка, сподівайте. Я не розумію вашу конечність. Я хотів би вам запропонувати, дійсно, так як ось добре панує депутат Фісюк, ввести ці 30 соток землі до сервітута. Тобто, це означає, і комунальне підприємство зможе розвиватися по сітям. Не перебивайте. І також ПТУ зможе на цьому сервітуті і подальше проводити свої вождіння на тракторах і обучати дітей. Ця земля буде просто по сервітуту. Можна? Юрій Петрович, будь ласка. Ось я сиджу і слухаю, знаєш, і диву даюся, що вроді і депутати, і вроді рейдерством займають. У тебе відкрив 2 гектари землі, чому ти селиш на раді, це ж 50 соток оренду? Га? Не кричіть. У дітей забирають? Та ніхто в дітей забирає. У дітей ви забираєте. Ви що, рейдери тут, ви що? Вас громада... Юрій Дмитрич, ти неправильно говориш речі. Ні, по суті. По суті. Та по суті. Є ці комунальна власність, є з технікуму. Як забрати у них? Всі у вас в технікум. Це не власність. Це не власність.
садом. Чого? Чому? Тому що не допомагали. 16 мільйонів в 19-му году предусмотрели для училища. 19 мільйонів. А де вони монтирують? Де ми їм не допомагали? То ти... Ну ти що забираєш землю, у них нема. А не на орендованій землі їздить на трактор. В нього яка буде... різниця йому їздити? Кваліфікація хуже буде, коли трактор. На орендованій землі у них власності. Не має у них власності. Ти що, не бачиш документи? Я побачив документи. Шановні депутати, поводьте себе чемно. Я хочу запросити до слова спеціаліста селищної ради. Гоменюк Юлію Івану, яка нам поясне, згідно чинного законодавства. Всі за, всі проти. Будь ласка. Та не варто, сиди тут завести. Та послухайте, що говорить людина. По-перше, якщо ви просите взяти в оренду, селищна рада повинна сформувати цю ділянку, так? І виставити на аукціон. А це значить, що це можуть участвувати в аукціоні не тільки наші професійні технічні училища, правильно? А приймати участь і інші, також там за гривну, чи за 5, чи за 10, неважливо. Правильно? Треба зробити умови. Якщо зробити правильно, нормальні умови аукціону, то буде нормально. Дві хвилини і ми закінчуємо. Якщо не можна, що вона буде виставити? Її можна ввести в генеральний план, і потім ми вже її не виставимо на аукціон. Якщо вона вже буде в генеральному плані, так для цього нам треба прийняти генеральний план. І не буде ніяких питань. Шановні депутати, генеральний план Новодіопольської селищної ради виробляється 8 років. Чесно вам скажу, що не знаю, скільки будемо робити в нашій системі. Тому до вас сьогодні, до нас, прийшли майже весь колектив професійно-технічного училища. Ви думаєте, що вони просто так прийшли? Вони всі дуже добре розуміють, що якщо зараз ми не проголосуємо, завтра вони залишаться без роботи. І діти залишаться без училища. Тому що, послухайте мене, ну будь ласка, послухайте мене. Це, я просто зараз, я ж не з вами тільки говорю, я і спілкувалася з ними до цього багато разів. Да, ми з вами проголосували зразу. Правильно, потім емоційно всі захотіли об'їзну дорогу, я також підтримала це, але коли прийшли представники училища і пояснили, що для них це велика проблема, то ми маємо з вами сьогодні трошечки зупинити свої емоції. Тому я дуже прошу зараз вас, всіх, подумати і виставляю проєкт рішення на голосування в цілому. Хто за даний проєкт рішення? Щоб землю залишити так, як вона є на сьогоднішній день. Хто за? Будь ласка, вище підніміть, щоб можна було. А поправка, моя пропозиція на що? Це враховано, враховано. Ні, де враховано? Нічого не враховано. Нічого не враховано. Хто проти? Хто утримався? Ніяких поправок нічого не говорить. Шановні, ми допомагаємо відео розвиватися, молодці. Кавичка. У нас на цю сесію приймалося воно, ніхто його не вивчав. На цю сесію знову. Його вивчало за мене комісію, чому це не вивчало? За мене комісію так вивчало, що ми два рази приймали рішення. Ні, за мене комісію. Шановні, відмічайте. Серйозно. А коли відмічаєте, що таки думаєте, що ви робите? Ми все-таки повернемося ще раз до цього питання. І сервітут використаємо, верніше пропишемо в цій пропозиції, що з правом надання сервітуту комунальному підприємству. Так, і все. І ніякі проблеми ми вийдемо з положення. Я зрозуміла. Шановні, я ставлю пропозицію депутата Панчука. Вибачте, повертаємось до... Ви вже проголосували. Хорошо, зупиняємося зараз. Підраховуємо. Ви хочете, щоб в центрі бози були пихнути через гроші? Ні, вони не пихнути. Які бози? Ми зараз перетужимо. Що ти розказуєш? Що ти розказуєш? Ми що, забираємося забрати землю? Ви забираєте землю, ви рейте. Глупость. Ви рейте. Ну не ти би розказував, не ти би розказував. Ну не ти би розказував, за рейте. Шановні депутати, поводьте себе достойно. Юрій Дмитрович, присядь. Я достойно веду себе. Я до всіх звертаюся.
Геннадій Володимирович, ти хотів би не сказав би свою пропозицію внести. Та я вже і... Та я говорив за секретарю. Два чоловіка говорили вам. От, подивіться в очі колектив. Я всім сказав, внесіть мою пропозицію по сервітуту і голосу. Я не ставив тут роботи, ви що, не розумієте? Що ти голос? Яких людей з роботи ставив? Юра, вікайте телефон. Ви наоборот, ви наоборот, запобігаємо. Шановні, хто не знав, що пішов? Питання йде тільки за... Ми наоборот, запобігаємо. Шановні, підраховуємо ваші голоси. Роман Васильович, пожалуйста, якщо можна, на сайті виставити, хто знає хоч. Шановні, питання пройшло. 14 за. Тихенько, не кричіть. Далі. Можете результат? 6 проти. Ні, 6 проти, 1 утримали 6. 1 проти, утримали 6. Питання пройшло. Шановні депутати, шановні мешканці селища Рівнополь, всі питання, що були винесені на порядок денний сесії, вирішені. Пленарне засідання Відьопольської селищної ради. Можна мені сказати, хто голосував за? Да. Я вже встав. Огласить? Огласить. Хто за голосував? Хто за? Присядьте, будь ласка. Пожалуйста, Падурець за, Чибан за, Гаменюк за, Ліпач за, Баланюк за, Савельєва за, Фисюк за, Заєць Віра за, Гаменюк за, Саручик за, Новикова за, Пачук за, Абаров утримався, Вигра утримався, Сазанський утримався, Лихарі утримався, Мірківа утрималась, Петровський утримався і проти Просторовського. А хто проти? Шановні, тільки що озвучили. А. Пленарне засідання оголошується закритим. Thank you.